Рішення та обставини, які визначають перебіг подій. Дії, які змінюють історію. Теми, які хвилюють кожного. Слухай щодня, про що говорять у Києві. В програмі «Київ Інтерактив». «Київ Інтерактив». Це радіо Київ ФМ. Далі продовжуємо говорити про кінотему. Власне, вже з нами на зв'язку є співорганізаторка українського стенду на міжнародному кінофестивалі в Торонто від Держкіно України Аліна Шульга. Аліно, вітаю вас. Вітаю вас, дуже дякую, що запросили. О, чую вас прекрасно. Власне, я вже слухачам нашим розказав і про сам міжнародний кінофестиваль в Торонто, але я так розумію, що з ваших вуст, я думаю, буде якраз от пропоную розпочати про сам кінофестиваль, почути від вас більше, як Україна в цьому році, це 47-й, якщо не помиляюсь, якраз кінофестиваль був в Торонто, як, власне, була представлена Україна в тому руслі, що і більше представників було від України, і Росію навіть не запросили. Розкажіть детальніше, як відбувався кінофестиваль. Так, дякую за питання. Як ви вже сказали, що з 8 по 18 вересня ми представляли Україну національним стендом на фестивалі в Торонто. Там на цьому фестивалі було проведено низка заходів, яка була направлена на просування України на міжнародному ринку, і в умовах війни на налагодження співпраці з іноземними партнерами. Ми представляли деякі каталоги фільмів, які зараз або в девелопменті, або ті, що недоотримали фінансування через повномасштабне вторгнення Росії до України. І взагалі стенд працював під гаслом «Stand with Ukraine». От, ну і таким чином ми намагалися привернути увагу міжнародної кіноспільноти до війни в Україні і, в принципі, наслідків цієї війни на звичайних людей і, звичайно, на кінематограф. До речі, як... І серед відвідувачів. Так. Так, продовжити. Я просто хотів ще уточнити, як інші країни, представники інших країн, от кіноіндустрії, як вони підтримують взагалі Україну, от особливо на кінофестивалі? Дуже багато підходило людей, там, кінематографістів з Канади, оскільки там був найбільший стенд, що, в принципі, логічно. Вони підтримували, вони висловлювали якісь свої якісь побажання, якусь підтримку. І це весь час, тобто, ну, людей було дуже багато. Було багато представників інших країн. Наприклад, ми були сусідами з стендом з Польщі, з Арабських Еміратів і Італією, то підходили до нас і колеги з інших країн, ми розмовляли і про війну, звичайно, і про кінематограф в цілому. От, то дуже позитивно, дуже такі вони всі дружелюбні, в принципі, дуже гарні, як сказати, враження від того, як люди спілкувалися з нами, бо вони нас підтримували, і це дійсно відчувалося. А от якщо говорити якраз детальніше про, я думаю, найтаку вагомішу подію, яка трапилася на кінофестивалі, це дискусія «Вплив війни в Україні на міжнародну кіноіндустрію». Розкажіть детальніше, які там результати були отримані після неї? Ну, якщо чесно, таких прям результатів ми поки що ще не можемо бачити через те, що пройшло мало часу, але те, що ми підняли дуже важливі питання про те, як взагалі функціонує зараз український кінематограф, як війна в Україні вплинула на співробітництво, на ті фільми, які створюються копродукції. І дякуючи нашим спікерам, нашим продюсерам, я думаю, що вони наголосили на тому, що навіть незважаючи на війну, ми продовжуємо працювати. В Україні є можливості робити той самий постпродакшн, у нас є потужності, і навіть зараз, в цей непростий час, ми готові і ми можемо робити гарне кіно. Тобто ми відкриті до співпраці, і ми готові до копродукційних проєктів. От, в принципі, ми гадаємо, що були питання із залу, звичайно, і це були не тільки представники України, це були і міжнародні якісь продюсери або виробники фільмів. Вони зацікавлені, вони залишали свої контакти. Ми ділилися з ними якимись каталогами інформації про фільми в
які зараз у нас в процесі виробництва. Тобто ми все-таки сподіваємось, що буде якийсь відгук від міжнародної кіноспільноти. Бо там відчували, що це дійсно щиро, і вони хочуть якимось чином нам допомогти. Це, до речі, дуже приємно чути, коли от кіноіндустрія та будь-яка сфера, власне, зараз підтримує Україну і повертається до нас і намагається якимось чином допомогти. І от, я так розумію, міжнародний кінофестиваль в Торонто це точно був не виняток, тим паче ми знаємо підтримку як самої Канади до України. А от хотів, до речі, запитати про представлення, от я якраз розказав вже, що було представлено фільм «Люксембург-Люксембург» Антоніо Лукіча і також документальний фільм в програмі документальних фільмів «Вплив», вибачте, фільм «Літургія протитанкових перешкод». Власне, чи можете розказати, чому обрали саме ці фільми? Тому що ну, кіноіндустрія в Україні дуже така вже, ну, я не знаю, ми останні роки дуже багато продукуємо, багато фільмів, і, власне, от «Люксембург-Люксембург» побачили якраз в основній програмі. Дивіться, в принципі, це сучасне українське кіно, і ми хочемо, щоб Україна звучала не тільки в контексті війни, незважаючи на те, що ми дійсно зараз це переживаємо, а ми хочемо, щоб світ бачив те, як ми живемо і поза війною. Тобто показати Люксембург-Люксембург, його відібрали до програми «Сучасне світове кіно», це... Я вважаю, що це дуже гарний знак про те, що дійсно Україна не звучить тільки в контексті війни, і ми можемо створювати класне кіно, сучасне, світове, яке можуть оцінювати як на фестивалі, так і звичайні люди, як коли приходять до кінотеатру. А щодо короткометражного документального фільму, то зрозуміло, що, по-перше, цей фільм фінансувався одним із найпопулярніших світових видань «Нью-Йоркер». І оця історія, ця стрічка коротка, вона розповідає про українців, які змінили свою професію, хочуть бути якось корисними для України під час війни з Росією. Тобто все-таки акцент є і на війну, і на те кіно, яке може існувати поза війною. От, до речі, підтримую, ваша якраз думка прозвучала, що «Люксембург-Люксембург» якраз показали, що у нас не лише фільми про війну. Вчора якраз так само от говорили про кіно українське, як зараз відбувається національний тур кіно «Заради перемоги Україною». І в різних областях самі глядачі можуть обрати фільми, які подивитися. І от, що мене здивувало, кількість фільмів про війну, які там зняті за оці от 8 років і саме присвячені війні Росії до України, воно набагато менше. Але все одно залишаються, і, власне, дуже багато людей обирають, щоб подивитися все ж таки про війну. Розкажіть, будь ласка, от якраз хотів запитати про те, наскільки за ці 8 років загалом у нас, по-перше, у нас з'явилося досить багато фільмів про війну, але ця частина, якщо не помиляюся, ну, дуже невелика. Власне, розважальне кіно у нас все ж таки більше з'являється з цим часом, але от саме за ці 8 років війни, як ця війна взагалі вплинула на кіноіндустрію не лише України, а й взагалі на світову? Дивіться, в принципі, фільмів було за 8 років з'явилося чимало фільмів дійсно про війну, бо ми живемо з цим, зрозуміло, що 2014 року, і багато з цих фільмів є документальними фільмами. Бо все-таки українські кінематографісти, вони хочуть донести до світу, що відбувається, чому відбувається, як люди живуть. Наприклад, на прикладах звичайних сімей, або навіть якщо це художній фільм, такий як, наприклад, там «Кіборги» або будь-який інший. Тобто фільм все-таки показує про те, що відбувається в Україні, про цю війну і... Про те, що ну, дійсно є фільми, які не про війну, тому що якщо світ втомлюється дійсно від війни в Україні, українці теж втомлюються, це зрозуміло, але ми про неї ніколи не забуваємо, незважаючи на те, що у нас є і розважальне кіно, і якесь документальне про війну, воно є. Але ну, дійсно ми думаємо, що вже після нашої перемоги, після завершення війни, все-таки буде більше...
більше все-таки документальних, мабуть, фільмів. Хоча будемо дивитися, як то кажуть, і будемо сподіватися, що кіно взагалі буде. От ми... От, до речі, хочу доповнити вас, от не лише документальним кіно, я так розумію, що в світі на попит є на фільми, українські фільми художні про війну. От банальний приклад, просто от люблю говорити про цей фільм «Мати апостолів», який, власне, за ці два роки, як він з'явився, вже десятки нагород міжнародних кіноорганізацій отримав. Причому там не так давно в Угорщині, якщо не помиляюсь, так само отримав нагороду. І все далі-далі його представляють на кінопоказах. Тобто, я так розумію, що в світовій кіноіндустрії є попит на такі фільми. А загалом на українські, чи саме от вони хочуть бачити те, що у нас відбувається, але в художньому і документальному форматі? Якщо чесно, на мою думку, то вони хочуть бачити і, звичайно, якесь розважальне кіно, якісь художні фільми, але я думаю, що ті, хто живуть далеко від України, які не розуміють, що тут дійсно відбувається, ті, хто бачить світ український тільки через кіно, вони хочуть бачити не тільки війну, вони хочуть бачити звичайне життя. Тобто, в принципі, щодо «Мати апостолів» фільму, він дійсно отримує дуже багато міжнародних нагород. От і я думаю, що і те, що він отримує ці нагороди, є якимось таким рушієм для того, щоб було більше зацікавлених людей. Тобто ми все-таки працюємо над тим, щоб представляти українські фільми на міжнародних якихось майданчиках і для того, щоб просувати українське кіно зараз. Незважаючи на те, що це війна або там немає війни. Так, і головне, щоб світ чув, бачив і розумів, що ми є, у нас є кіно, і ми можемо робити будь-яке кіно. І перемога буде скоро. І, до речі, дякую за включення. І, власне, єдине, що хочу додати, що справді кіно у нас дуже великий рушій, який допомагає, власне, приближає цю перемогу. З нами була на зв'язку співорганізаторка українського стенду на міжнародному кінофестивалі в Торонто від Держкіно України Аліна Шульган. Дякую вам. Поговорили про міжнародний кінофестиваль в Торонто. І, власне, скоро новини, буквально за 2 хвилини, тож залишайтеся на радіо Київ ФМ. Рішення та обставини, які визначають перебіг подій. Дії, які змінюють історію. Теми, які хвилюють кожного. Слухай щодня, про що говорять у Києві. В програмі «Київ Інтерактив». «Київ Інтерактив».